Який в тебе бомбер? Який в тебе бренд? Який в тебе друг? Давай вже відверто, без шерів чи лайків. Що важливіше? Щоб і в вогонь, і в воду. Це не залежить від його породи. Це незалежність від того, хто ти, чому ти, де ти. Бути щасливим так просто, і швидко, і класно, і рикно. Ми не про статус. Ми не про роль. Ми не про моду на колір чи вроду. Дружба не має породи. Собака не тренд. Собака – це друг.